370-й день повномасштабної війни. Українці боряться і обов'язково поборять рашистське зло на нашій землі. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Рада оборони Полтавщини підтримала рішення про часткове включення систем вуличного освітлення. Які ліхтарі засяють в першу чергу, розкажемо у наступному матеріалі. Все більше міст України знаходять можливість вмикати системи вуличного освітлення. Кременчук почав вимикати вуличне освітлення влітку, а з жовтня ліхтарі у більшості не вмикалися взагалі. На такому рішенні наполягала Полтавська обласна військова адміністрація через дефіцит електричної енергії в області та за рекомендаціями військових щодо режиму світломаскування. Останнім часом велика кількість мешканців Полтавщини, серед яких і представники бізнесу, зверталися до керівництва області з проханням дозволити вмикати вуличне освітлення та зовнішню рекламу. Міський голова Кременчука Віталій Малецький звернувся до Полтавської ОВА з закликом прийняти рішення щодо включення вуличного освітлення у Кременчуці. І керівництво області пішло на зустріч громадам. Як повідомив голова Полтавської ОВА Дмитро Лунін, з 1 березня на Полтавщині частково відновлять роботу вуличного освітлення. Світло буде на аварійно-небезпечних ділянках доріг, пішохідних переходах і перехрестях у межах населених пунктів. Взято до уваги зауваження військових. Освітлення працюватиме до початку комендантської години і обов'язково його вимикатимуть під час повітряних тривог. Саме таке рішення сьогодні підтримала Рада оборони Полтавщини. Антон Воробйов, Кременчуцькі новини. У молодіжному парламенті Кременчука сьогодні стартував проєкт «Кременчуцька академія волонтерства». Активна молодь прагне здобувати нові знання та навички. Як пройшов захід, дивіться далі. Безкорисливо допомагати одне одному за будь-яких умов ще задовго до війни навчали волонтери молодіжного парламенту Кременчука. І саме зараз, коли ця тема неабияк актуальна, вони продовжують навчати кременчуцьку молодь. Сьогодні вже вдев'яте стартував проєкт «Кременчуцька академія волонтерства». Розпочинаємо рік таким крутим проєктом, як «Кременчуцька академія волонтерів». І через велику кількість бажаючих, мені здається, що вам пощастило сьогодні саме бути в числі учасників цього проєкту і розпочати цей рік разом з нами, що дає можливість розвиватися вам. І вже на кінець року, мені здається, в кожного в резюме, в тому список досягнень, додаються ще пункти тих проєктів, які ви створите власноручно або приймете участь безпосередньо як учасник або організатор. Протягом навчання хлопці та дівчата дізнаються багато нового. Вони здобудуть знання, які безсумнівно стануть їм у нагоді в майбутньому. Наша програма називається «Кременчуцька академія волонтерства». Це вже 9-та програма за рахунком. Можете бачити, як Світлана казала, випускники минулої стали оргкомітетом. І я думаю, що по випуску з програми кожен з вас матиме можливість зробити свій проєкт, я трохи пізніше про це розкажу, і зможуть бути вже такими повноцінними волонтерами з навичками і знаннями, які потрібні для того, щоб реалізувати свій проєкт. До речі, вже сьогодні в молоді була можливість поспілкуватись із міським головою Кременчука Віталієм Малецьким. Він розповів учасникам Академії волонтерства про цікаві факти зі свого життя, поділився декількома секретами успіху, а також відповів на запитання, які найбільше цікавлять юних кременчужан. Завтра ми спробуємо включити світло, тому що ми відключили шкафи управління, вони включалися автоматично. Тобто була система, яка кнопку нажимаєш і все включалося. Тепер треба всім проїхатися в ручному режимі і спробуємо завтра ввечері запустити світло, щоб вам можна було гуляти. Ні, викидати не треба, на всяк випадок, тому що ми під час тривоги будемо світло вимикати все одно. Усі учасники Академії волонтерства мають власну мотивацію навчатись та здобувати нові навички. Усвідомлення того, що наша молодь така свідома і активна, не може не радувати. З тим, що я багато волонтерила, я знаю, як людям потрібна допомога, особливо переселенцям у наш час. Тому я вирішила, так сказати, розвивати свої навики волонтера та продовжувати робити у цій діяльності добрі діла, тому що коли ти танцюєш для дітей у плюс 30 у цьому костюмі, то ти бачиш їхні посмішки, це дарує неймовірну радість та щастя. Дуже гарний проєкт на мене. Мені подобається, в принципі, це актуальна тема на даний момент і було б непогано розвиватися. Волонтери – це люди із золотими серцями. Велика повага всім, хто робить добро і не чекає нічого у відповідь. Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Минув цілий рік з того часу, як Україна подала заявку на вступ до ЄС. Тоді цей документ був підписаний керівництвом України у складний час – під обстрілами Києва російськими окупантами. З того часу зроблено багато кроків для того, щоб Україна стала повноправним членом європейської родини. Історичні новинки у Кременчуцькому краєзнавчому музеї – візантійська монета, марки та Артем Сіль. Більше про нові культурні надбання Кременчуцького музею дивіться далі. Культурні надбання Кременчуцького краєзнавчого музею поповнились ще одним унікальним експонатом – візантійською монетою, яка називається «Мільярісі». Вона була знайдена на території Кременчуцького району на розмиві річки Сухий Кобилячок. Ось цей мільярісіарій – це заглиблення у таку давнину, у таку безмежну давнину, і ми розуміємо, що наші предки тут були завжди. Коли ми говоримо тисячі, 1300 років тому, тут жили люди, і вони точно були наші предки, і вони точно любили життя, любили своїх дітей. Вони хотіли торгувати, вони не воювали. Бо якби вони воювали, то, мабуть, би знайшли якийсь кинджал, а так ми знайшли монету. Також унікальність монети полягає в тому, що на території Полтавщини таких візантійських монет, про яких наразі відомо, всього дві. Одна – в Полтавському музеї, друга – тепер і в Кременчуцькому краєзнавчому музеї, куди її передав кременчуцький історик та журналіст Володимир Ейсмонт. Вона випускалася на початку 7 століття двома імператорами – Іраклієм та його сином Константином Іракліоном. В чому цінність цієї монети? Вона доводить, що 1300 з лишнім років тому на території Кременчуцького району, біля Кременчука, можливо, на території самого Кременчука, вирувало життя дуже активне. Люди, які тут жили, вони торгували з Візантією, і саме так ця візантійська монета потрапила до нас. Окрім експонату стародавньої історії, в музеї з'явилися й атрибути сучасності. Марки, гадяцьке сафарі, доброго вечора ми з України, кримський міст Набіз, а також пачка Артем Сіль зі спеціальної партії солі з Соледару. Музей – це те місце, де воно збережеться, і де через 100 років і через 200 років якесь хлоп'ятко з відкритими очима побачить, і потім сам піде щось шукати про історію своєї батьківщини. Анна Литвин, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини. У Всесвітній день стерилізації домашніх тварин варто зазначити, що ця процедура допомагає запобігти серйозним інфекціям та захворюванням. Що радять ветеринари, коли саме час стерилізувати тварину, та про роботу ветеринарного центру з Харкова – наш наступний матеріал. Це «Адідас» – талісман, чотирилапий директор ветеринарного центру «Петклаб» та викрадач сердець кожного, хто його побачить. Хвостатий бос неабияк опікується проблемою – зріст популяції безпритульних тварин. Саме тому радить усім відповідальним господарям вчасно стерилізувати своїх домашніх улюбленців. Стерилізація або кастрація тварин – це хірургічне видалення репродуктивних органів, тобто хірургічне запобігання вагітності. Зараз в нас кожним днем росте популяція безпритульних тварин, тому це гуманний та безпечний метод для попередження цієї проблеми у майбутньому. У Всесвітній день стерилізації домашніх тварин, який цьогоріч відзначається 28 лютого, варто наголосити, що стерилізація – це не тільки попередження появи небажаного потомства, а й запобігання інфекції матки, зниження ризику виникнення пухлин молочної залози, які стають злоякісними або раковими приблизно в 50% випадків. Якщо процедура проведена у молодому віці, тваринка обстежена перед тим, як ми кладемо її у наркоз, то протипоказань або якихось мінусів ця процедура не несе. Це більше у майбутньому комфорт для господарів тварини, для самої тварини. Ветеринари взагалі рекомендують усіх тварин, яких не планують розводити, стерилізувати або каструвати. Краще стерилізувати до першої тічки, тобто десь 7-8 місяців. Завдяки сучасній анестезії чотирилапі пацієнти Петклабу після операції добре себе відчувають і продовжують вести активне життя.
Проте варто зазначити, перед цією процедурою обов'язково треба з'явитися на прийом, аби не нашкодити тварині. Для того, щоб ми провели цю процедуру максимально безпечно і максимально добре для животних, тобто для кошечки або для собачки, требується обов'язково первичний осмотр животного. Зачем це робиться? Це робиться для того, щоб ми розуміли, що животне на даний момент у нас не в течці, тобто воно не гуляє у нас, щоб максимально безпечно пройшла операція, тому що тоді легше буде для хірурга, ну і плюс період відновлення у животного відбувається гораздо швидше. На долю ветеринарної клініки випали випробування. Спочатку цей заклад почав функціонувати у Харкові наприкінці 2021 року. Але повномасштабне вторгнення змусило власників припинити роботу та переїхати в інше місто. Коли ми приїхали сюди в город, ми прийняли рішення, що потрібно забирати все і відкриватися здесь. Тому що здесь клініки є. Але нам теж не хочеться сидіти без діла. Хочеться все одно допомагати, якусь свою лепту вносити. Тому ми вирішили відкритися здесь. Почти год уже, как мы здесь открыты, и в принципе работаем, и работаем очень даже хорошо, нам тут нравится. Завдяки сучасному обладнанню у ветеринарній клініці проводять якісне обстеження та лікування хвостатих пацієнтів. А результати аналізів прийдуть в той день, коли й були отримані. Петклаб відомий своїм особливим підходом до тварин. Кожний чотирилапий пацієнт відчуває себе комфортно та затишно у стінах клініки. До речі, власники центру родом з Кременчука. Ми намагаємося знайти більше підход до животному, менше стресу на прийомах, менше стресу вдома, об'ясняємо владельцям, як краще. Ми самі кременчужані, ну потім, як всі діти, ми уїхали по своїм яким-то городам. І ми переїхали з Кременчуга, далі Дніпр, потім Харків. Всі працівники – професіонали своєї справи. Ось, наприклад, головний лікар Петклабу спочатку був фельдшером швидкої допомоги, але згодом зрозумів – хоче допомагати тваринам. Я закінчував медичний коледж, працював определенне час на скорій допомозі і поступив в ветеринарний університет. Получилось. Очень понравилось, то есть здесь много своих нюансов, которые нравится решать. С ними нужно просто находить коммуникацию с владельцами, с животными. Помогать животным, конечно, хочется всегда. Чотирилапі пацієнти та їхні господарі можуть не хвилюватися. Після нашої перемоги центр і надалі працюватиме у Кременчуці. Тож, якщо ви зацікавились ветеринарним закладом, переходьте у соціальні мережі або телефонуйте за номером, який бачите на екрані. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини. У середині лютого у Вінниці відбувся чемпіонат України з тхеквондо ІТФ. Полтавщину представляли близько 60 спортсменів і 19 прийшли до національної збірної України. Детальніше про це дивіться далі. 16-19 лютого у Вінниці відбувся чемпіонат України з тхеквондо ІТФ серед юнаків, юніорів, дорослих та ветеранів. Участь взяли тхеквондисти з усієї країни, навіть з тимчасово окупованих територій. Полтавщину представляли близько 60 спортсменів. З результатами чемпіонату 19 спортсменів з нашої області потрапили до збірної України з тхеквондо. Притому 10 з них – з Кременчука. Тепер вони готуються до чемпіонату Європи, який пройде в Італії. Найбільша кількість спортсменів за багато років, які від Полтавської області приймуть участь у чемпіонаті Європи. Взагалі з Полтавської області до складу збірної України потрапило 19 спортсменів. Ну, 10 наших, вважаю, що це дуже такий приємний результат. Спортсмени наполегливо тренувалися, аби взяти участь у чемпіонаті України та гідно виступити. Виступав у двох видах програми – це дуль та спаранг. Зайняв 2 других місця, цього достатньо, щоб поїхати на чемпіонат Європи. Була надія на те, що ми займемо перше місце, топорно тренувалися та поїхали на чемпіонат України, на якому ми вже зайняли 2 місця і попали в збірну України. Дуже раді. Це перший раз і такі великі змагання, це новий рівень. Це класно. Також до складу збірної України потрапили ветерани та тренери з Кременчука. Це доводить, що тренери знаходяться у гарній фізичній формі і можуть навчити дітей цього бойового мистецтва. Приємно те, що Полтавську область представляла така велика кількість дітей, дорослих і ветеранів, які принесли в скарбничку нашої Полтавської області 3 місця в збірній. Це Корабельников Олег, Ківгін Ілля, ну і я, Біленький Руслан. Будемо представляти нашу країну на чемпіонаті Європи в Італії в квітні місяці.
Такий успіх Полтавської області, і, зокрема, Кременчука, на чемпіонаті України зумовлений великим потенціалом спортсменів та професійними знаннями тренерського колективу. Ті знання, які дають і навики наш тренерський состав, може із любого дитина зробити чемпіона. Це їхня заслуга, майстерство, і дай Бог, щоб обороти наша федерація не збавляла, а йшла тільки вперед по бігам. І всіх приглашаю займатися цим хорошим, красивим видом спорту. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Ми залишимось вільними, точно здобудемо мир і збережемо повагу до себе самих і один до одного. Віримо в наших героїв ЗСУ. Слава Україні!